Vanimem. Сказав Господь, як було за днів Ноя, так буде і за днів сина чоловічого. Їли, пили, женилися, виходили заміж, аж до дня, коли Ною йшов у ковчег. Найшов потоп і вигубив усіх їх. Так само й сталося і за днів Лота. Їли, пили, купували, продавали, садили, будували. Та того дня, коли Лот вийшов із Содому, вогонь і сірка линули з неба і всіх вигубили. Так само буде й того дня, як об'явиться син чоловічий. Хто буде того дня на покрівлі, речеш його в хаті, нехай не злізає за ними. А хто на полі, нехай так само не вертається назад. Пригадайте жінку Лота, хто буде намагатися спасти своє життя, то його погубить. А хто його погубить, той оживить його. Кажу вам, тієї ночі двоє буде на однім ліжку, одного візьмуть, а другого зоставлять. Дві жінки молотитимуть разом, одну з них візьмуть, другу зоставлять. Двоє буде у полі, одного візьмуть, другого лишать. Тоді вони його спитали, де то буде, Господи? Він відповів їм, де труп, там зберуться й орли. Слава тобі, Господи! В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх із тим першим таким снігом і співчуваю автомобілістам і пішоходам, тому що, як ми молимося у тій молитві, будемо плаваючі і не знаємо, як то буде із нами далі, але Господь Бог є милосердний і мудрий, і будь-яка погода служить для того, щоб або возвеселити наше серце, або чогось навчити, особливо навчити терпіння і терпеливості. В сьогоднішній вечір чуємо то Євангеліє від Євангеліста Луки, коли наш Спаситель говорить про ті дні сина чоловічого. Кожен із нас собі може колись уявляв, що як би воно мало бути, коли прийдуть ті останні дні цього світу, як воно буде у підготовці до того матеріального світу, до страшного суду, коли все буде поділено, розмежовано, і все стане на свої місця, бо така є воля Господня, що поки є свобода, доти ми можемо щось діяти, але після того, як Він знову прийде до цього світу вже у славі з ангелами своїми, тоді вже буде поставлена крапка у тому всьому творінні. І чуємо за ті часи Ноя. Їли, пили, женилися, виходили заміж, аж по той день, поки Ной не увійшов у ковчег. Всі ми читали Старий Завіт і знаємо про ті часи, як описує той натхненний Богом святописець, що було величезне беззаконня на тій землі. Не тільки, як каже нам Спаситель, їли, пили, женилися, але й було велике безщастя, була велика несправедливість і було багато тих людей, які перестали поклонятися Господові Богові. Але Бог давав їм ту свободу для того, щоб розпізнати їхні серця і давав можливість тій несправедливості бути на землі для того, щоб через ту несправедливість віднайти тих праведників. І в той час Ноя, коли все можна було робити, той Богом бережений Ной, який мав свою особливу місію, був вибраний Господом Богом. Він був чоловік, який навіть у той час свободи безчинства, коли він міг теж поводитися як інші, він завжди у своєму серці плекав ту любов до Господа Бога і старався відновити ту єдність, яку втратили його прародичі Адам і Єва через той гріх гордині. І бачимо, що його заслуга, що він тримався Господа Бога, була дуже-дуже велика, бо він мав ту місію, коли збудував той свій ковчег на Слово Боже, врятував усіх тварин, а й також врятував ту свою сім'ю, після якого, після потопу,
що відновився той рід людський. Також знаємо за ті часи Лота, Содом і Гомора, де була вершина того безчинства, де Бог знає, що лише не творилося, як воно було все противно Господові Богу. Але навіть у тих містах, які Господь Бог потім знищив своєю справедливістю через ангелів і через сірку, яка падала із небес, також у тому місці був чоловік, який, незважаючи на модні тенденції тогочасного суспільства, зміг зберегти свою віру у Господа Бога і лишитися йому вірним, навіть незважаючи на те, що кругом нього творилося то безчинство. Знаєте, і в наш час ми є вільні, і наш час є, як той час Ноя чи Лота, коли всі їдять, п'ють, женяться, виходять заміж, воюють. Багато є таких, що і крадуть, які не мають справедливості у своєму серці, які чинять безчинства свідомо і добровільно, і все то є в теперішньому світі. Але ми також і маємо пам'ятати, як ті християни, що може прийти неочікувано то день Господній, чи для якоїсь людини, чи взагалі для всього людства, коли треба буде давати звіт за той прожитий час і давати відповідь, чи ми були будівничими того Царства Небесного тут на землі і були тим інструментом в руках Божих, чи ми навпаки все робили для того, щоб не розпізнати то Царство Небесне в своєму серці і були слугами диявола для того, щоб творилися всі ті безчинства, які деколи є кругом нас і в цьому світі. Наш Спаситель нас закликає в сьогоднішньому Євангелії, що ми пригадали ту жінку Лота. Знаємо, що Господь Бог із свого милосердя хоче врятувати всю сім'ю Лота. Але в нього є жінка, яка теж є врятована Господом Богом, і лише була одна така просьба від нашого Спасителя через тих ангелів і взагалі, щоб коли вони будуть утікати в гори, щоб вони не дивилися назад на то місто Содом і Гомору, яке буде горіти в сірці. І вона не виконала того припису Божого, і знаємо, що вона перетворилася на соляний такий стовп. Знаєте, велика є символіка того, що коли Господь Бог спасає, вириває нас із того, з тих пекельних рук, з рук диявола, він нас вириває, спасає нас, але ми завжди маємо ту спокусу подивитися назад. Кожен раз, коли приходимо до сповідальниці, сповідаємося із наших тих гріхів, і Господь Бог очищує нашу душу, ми, як та жінка Лота, втікаємо, то наша душа, вона втікає в гори, чим поближче до Господа Бога, але ми завжди маємо ту спокусу подивитися назад, подивитися на тих, кого ми не любимо, на кого гніваємося, хто нас обідив, і завжди дивимося не вперед на Господа Бога, але дозаду, бо може нам там було добре, може нам там було і недобре, а може і щось там є у тому минулому, що нас стримле, як той якор, на дні і не хоче нас пустити. Знаєте, кожен із нас би мав не дивитися дозаду, бо Господь Бог руйнує то наше минуле, воно вже не є в наших руках, і все, що там сталося, так, воно є частиною нашої історії, але ми вже то не змінимо. Нам треба сконцентруватися на майбутньому, що нас очікує, і що приготував Господь Бог, які прекрасні дні приготував, бо якщо ми будемо дивитися дозаду, то є дуже і дуже велика небезпека, що ми не розпізнаємо тих знаків Господніх у теперішньому часі, навіть, може, тепер на літургії, а воно пройде помімо нас, ми не помітимо. І вся та благодать, яка була предназначена для кожного із нас, для нашого серця, для вивільнення, для того, щоб ми були щасливими у Господові Богові, воно пройде, і ми лишимося на тому місці, що будемо обернуті вперед до Господа Бога, але наш погляд і все наше думання і розум буде розвернутий дозаду, що не будемо ніти ні вперед, ні дозаду, а лишимося на місці стояти, як той соляний стовп. Знаєте, кожен із нас має вільний вибір, і Господь Бог кожного із нас поблагословив і дав йому свободу вибору. І ще від нас залежить, чи ми будемо співпрацювати із тою Божою благодаттю у повсякневному житті і прямувати вперед до свого щастя, чи ми будемо нехтувати тою свободою, і ми вже не будемо співпрацювати із Господом Богом, але будемо насаждати то своє я, свій егоїзм,
виженемо із свого серця то Царство Боже, а перетворимо своє серце на пещеру, де будуть ті розбійники, і вже можемо так сказати, що якщо ми живемо в тих гріхах, то вже наше життя перетворюється не на рай, але на пекло, уже тут на землі. І знаєте, сьогоднішнього дня я так поспостерігав, що Господь Бог би хотів промовити. Знаєте, перше, що мені прийшло, і таке основне за сьогоднішній день, хочу з вами поділитися, що треба менше нарікати. Нарікати на погоду, нарікати на обстановку, нарікати на людей, бо деякі люди є такі, що ми їх щось попросимо і хочемо, щоб відразу нам то приходило. Деякі люди є, які йдуть помалі і по всякому тому, але кожну нашу ситуацію і всіх тих людей, яких ми зустрічаємо на своєму життєвому шляху, Господь Бог хоче через них нас щось навчити. Бо і ті люди, які є коло нас, які, може, нас роз'їдають, нервують, а може нас і веселять, є для того, щоб нас чогось навчити, і вони інструментом Божим для нашої науки і педагогіки, а деколи і ми виступаємо тим інструментом для інших людей, щоб через нас Господь Бог їх навчив чогось прекрасного у цьому житті. І дуже треба нам навчитися не спішити. Як каже така приказка, спіши помалі, спіши медленно. То є дуже і дуже нам треба навчитися, бо якщо ми будемо спішити, то можемо все зламати, то що Господь Бог хоче нам дарувати в нашому житті. Коли ми садимо дерево, то ми не можемо очікувати через 3 місяці, що воно дасть плоди, але треба почекати 1, 2, 3, 5, скільки Господь Бог виділив. Так само і в нашому житті є всякі події, які треба дочекатися того, щоб Господь Бог дарував через то все свій плід, і ми в тому могли радуватися. Ми просимо Господа Бога, щоб ми могли розпізнавати ті знаки у нашому житті, знаки Божі, щоб ми могли і жити в цьому світі, але не забувати за Господа Бога. Просимо також Господа Бога, щоб ту свободу, яку Він нам дарував, щоб ми використовували для доброго і для спасіння нашої душі, а не наоборот, ішли за тими модними тенденціями світу, а потім занапастили ту свою душу. І просимо дуже і дуже в Господа Бога, що навіть коли є в нашому страждання, в нашому житті є страждання, біль, розпач, може якась депресія, щоб ми завжди пам'ятали, що ми не є перші, які страждаємо і єдині, але з нами співстраждав Господь Бог на Христі, і через то співстраждання нам буде даровано також і воскресіння, і життя вічне у блаженстві, і з нашим Спасителем. Амінь. Слава Ісусу Христу!